Діти всі наші, всі ходять в школу, і ви за них боїтеся. Пожалуйста, зробіть нам хорошу дорогу. Цією дорогою між вулицею Ударників та Боковим провулком ходять на роботу до транспортної зупинки, дитячого садочка та школи. Це єдиний шлях, який з'єднує два райони міста – Заводський та Шевченківський. Ходимо на роботу постійно. Через цей місточок, через цю жахливу дорогу, не освітлення немає, дорога вся поламана, ну, покоцана, це просто жахіття. Там просто йти дуже небезпечно. Матусі ці з колясочками йдуть, з візочками, це просто нема слів. А вночі, ну, теж просто ніч темна, нічого не видно, це дуже небезпечно. Мешканці селища ДД стверджують, на цій ділянці люди травмуються, ламають кінцівки. А також невідомі неодноразово били й обкрадали перехожих. Зокрема, в ніч з 5 на 6 лютого там побили чоловіка. Всі тут зібралися через нещодавній випадок. У цій лісопосадці грабують, б'ють і вдень, і вночі. Серги з вух видирають, ріжуть. Останній випадок стався із моїм чоловіком. Його вдарили по голові, били в 4. Поліція не діє. Заяву прийняли тільки про крадіжку документів та майна. Про ушкодження прийняли документи 7 лютого, бо ми наполягали на тому. Нині чоловік на лікарняному. Правоохоронці мені повідомили, що тут такі випадки стаються часто. Кажуть, нічого шукати. Крім того, мешканці прагнуть отримати дозвіл на кронування дерев, які набираються водою із балки, нахиляються, ламаються і падають якраз на стежку. Кожного дня я ходжу цією дорогою на роботу. Мої діти ходять, діти моїх сусідів, самі сусіди, ну, край, весь поселок. Як кажуть, переповнило чашу терпіння. Коли діти постаршого віку, то теж ми їх водимо за руку, бо навіть страшно. У мене є син, йому 16 років, і коли я його посилаю сюди до діда, я теж хвилююсь. Коли наступить весна, тут буде водопад. Тут взагалі буде невозможно ходити. Навіть я зверталася до лісного господарства нашого міста, де мені сказали, що ми вам дамо дозвіл на виконання робіт, ну, з благоустрою, тобто з дерева. Я зверталася до адміністрації і Заводського району, і Шевченківського району. Про дорогу між вулицею Ударників та Боковим провулком журналісти Суспільного запитали у керівників обох районів та Національної поліції. Надіслали інформаційні запити, чекаємо відповіді. А поки люди користуються ще одним проходом через балку – між вулицею Червоногірською та провулком Економічним. Проте його офіційно на карті міста немає. Він протоптаний самовільно. Олександра Давиденко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.